Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Влада Сумчана» ми говоримо із начальником відділу транспорту, зв'язку та телекомунікаційних послуг Сергієм Яковенко. Вітаю вас, Сергій Володимирович. Уже можемо ми підбивати підсумки так поточного року. Розкажіть, будь ласка, які проблемні питання були у галузі та про свої здобутки у цьому році? Добрий день. Ну, спершу хотів би розповісти про стан галузі на сьогоднішній день. Значить, на сьогодні у нас в нашому місті працюють, ну, на в сфері перевезення пасажирів працюють як автобуси, так і тролейбуси, всі ми це знаємо. Кожного дня на маршрути міста виходить 55 тролейбусів, 24 комунальні автобуси та близько 300 приватних автобусів, приватних перевізників. Вони проводять своє обслуговування на 46 автобусних маршрутах та 16 тролейбусних маршрутах. Ну, це такий стан на сьогоднішній день. Основні здобутки, які ми провели в сфері пасажирських перевезень, було придбано 4 тролейбуси за кошти міського бюджету. Це тролейбуси уже ті, що у нас експлуатуються в місті. Це марки «Богдан» тролейбуси вартістю 5 мільйонів 618 тисяч гривень. Вони були закуплені через систему «Прозоро», ну, відповідно до всіх законодавчих вимог. Також було відкрито нами один міський автобусний маршрут 64А, добровільно центральний ринок, та додано випуску по одному тролейбусу на 3, 4 та 13 маршрути. Ну, це така ситуація на сьогоднішній день у наших міських перевезеннях. А яка ж ситуація у нас на підприємстві? На сьогоднішній день на дещо визиває таке незадоволення станом наших автобусів. Для виконання перевезень згідно договорів, які заключені з комунальним підприємством, нам сьогодні недостатньо автобусів, вони стоять в несправному стані і нема можливості на сьогоднішній день за кошти підприємства капітально відремонтувати 5 чи 6 автобусів, там, які на сьогоднішній день не можуть виїжджати для обслуговування пасажирів. Також для якісного обслуговування і повного, так сказати, повного випуску тролейбусів у нас недостатньо водіїв. Хоча цього року була обучена одна група, вже випущено і приступили до роботи водії тролейбусів, які були на базі підприємства, проходили навчання. Але цього все рівно недостатньо. От на сьогоднішній день ми маємо більше 60 справних тролейбусів, які могли би виїжджати на маршрути місця, на тролейбусні маршрути, але при недостатній кількості водіїв, а також кондукторів, ми не маємо змоги повноцінно випускати ці тролейбуси в роботу. Чи там достойна цього заробітна плата, так? Так, заробітна плата, ну, я вважаю, що на сьогоднішній день вище середньої по області, тому всі водії, всі, хто має можливість їздити на тролейбусах, всіх запрошують на роботу. І на підприємстві також, ну, я вважаю, що з грудня місяця буде розпочато, набрано і розпочато навчання ще однієї групи по підготовці водіїв. Як проходить це навчання, нагадайте, будь ласка. Ну, вони на підприємстві займаються, теоретичні навчання проходять протягом 3 місяців, потім у них йде практичні заняття в майстернях і також на маршрутах, уже потім на маршрутах міста. Потім вони через 5 місяців здають іспити. Іспити спочатку на підприємстві, потім в адміністративний центр надання послуг, бивше МРЕО, і отримують посвідчення водія тролейбуса. Після отримання посвідчення у них ще йде стажування протягом 1 місяця, і потім вони самостійно приступають до роботи. Ну, будемо сказати так, що для повноцінної роботи їм потрібно десь півроку провести навчання, здати екзамени і відстажуватися.
Якщо говорити все-таки про тариф, я думаю, що сумчанам цікаво, чи буде збільшуватись вартість проїзду в наступному році. Насчет підвищення я прогнозувати не буду, тому що це залежить від складових тарифу. На сьогоднішній день нема ніяких предпосилок, щоб це проводити. Ну, стосовно сьогоднішнього тарифу, він складає на комунальному транспорті це 4 гривні, що на тролейбусах, що на автобусах. Ну і також тут хотілося звернути увагу на те, що студенти денної форми навчання мають 50% пільгу на проїзні квитки. А також учні перших 11 класів також мають 50% пільгу на проїзд в комунальному транспорті. Також ще хотілося б звернути увагу, що останнім часом наші пасажири, які користуються постійно комунальним транспортом, дуже охоче закупають наші місячні проїзні квитки. Попитом так, користуються, да, так? Так, користуються попитом проїзні квитки місячним терміном. Так, на тролейбус, от у порівнянні за 10 місяців цього року, в порівнянні з минулим роком, от на тролейбус зросла кількість проданих проїзних квитків на 12%, на автобус втричі у нас збільшилась кількість проїзних квитків продажу. А також у нас існують ще проїзні квитки, це автобус плюс тролейбус. І цих квитків збільшилась продажа на майже на 60%. Якщо порівнювати з іншими містами, то у нас обґрунтований тариф і, напевно, найнижчий. Якщо брати моніторинг всіх міських міст обласного значення, обласних міст нашої країни, так, у нас майже самий найнижчий тариф, а також це пов'язано за ініціативою нашого міського голови. Він запровадив для, будемо говорити, соціально незахищених верств населення зменшення тарифу. Особливо це стосується приватних перевізників, яких при тарифі 5 для всіх пасажирів, існують 3 гривні для пенсіонерів за віком та 2 гривні для школярів перших 4-х класів. Це у нас є, да. І те, що я зазначив, 50% пільга для студентів та учнів у комунального транспорту, також це не в усіх містах України, воно таке запроваджено. І наші проїзні квитки, це, якщо ми будемо брати вартість проїзного квитка на тролейбус чи на автобус, він коштує 120 гривень. Це рівнозначно 30 поїздкам вартістю 4 гривні. Але ми, купуючи проїзний квиток, маємо право безлімітно користуватися протягом місяця. Тобто, якщо брати, що навіть їздити з роботи на роботу, це 24 дні, це вже 48 поїздок. Це вже економія майже 50%. А якщо і більше користуватися цим транспортом, то вартість проїзду зменшується до 2, а то й нижче гривень за одну поїздку. Це я вважаю, що це дуже сприятливо для наших пасажирів. Взагалі, як буде розвиватися підприємство, перспективні заходи, які будуть впроваджуватися, чи будуть і надалі закуповуватися автобуси та тролейбуси? Якщо говорити про розвиток нашого комунального підприємства, то відповідно до нашої програми, яка затверджена рішенням сесії нашої Сумської міської ради, на наступний рік заплановано за кошти міського бюджету придбати 10 тролейбусів, 6 автобусів великої міськості, це 100+, а також 6 автобусів середньої міськості. Це що стосується програми розвитку комунального транспорту. Також за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку ми вже на стадії підписання договору і оформлення технічної документації щодо проведення тендеру. Заплановано виділення 4 мільйонів євро для придбання тролейбусів. Це еквівалентно
22 одиницям, але в умовах тендеру кількість не позначена. Хто, який із поставників надасть більшу кількість, той получить переваги і буде визнаний переможцем конкурсу. Це що стосується комунального транспорту. Що стосується розвитку всього нашого пасажирських перевезень, особливо автобусних перевезень, то хотілося б зазначити, що нами зараз підготовлено і вже оприлюднено проєкт рішення виконавчого комітету про зміни умов проведення транспортного конкурсу. В цих змінах, ну, це стосується перш за все з вимоги до транспортних засобів, які будуть предоставлятися на конкурс. Це підвищення європейських стандартів Євро-3 та вище. На конкурс повинні тільки такі автобуси предоставлятися. Також там підвищені вимоги щодо транспортних засобів, які використовуються для перевезення пасажирів з особливими потребами, тобто особ з інвалідністю. Що стосується таких транспортних засобів для перевезення пасажирів з особливими фізичними потребами, то вимоги такі, що до кінця цього року їх має бути не менш 35% від усієї кількості транспортних засобів на маршруті, а до кінця 2020 року їх повинно бути до 50% від усієї кількості транспортних засобів. Також висуваються обов'язкові вимоги щодо обладнання транспортних засобів GPS-трекер для онлайн-трансляції, для онлайн-передачі їх місцезнаходження на маршруті. Потім оснащення засобами для автоматичної системи оплати проїзду. Також я зупинюся на цьому питанні. І, ну, і там деякі вимоги щодо обов'язкового обслуговування на маршрутах з 6 до 22 години. Ну і там деякі інші вимоги, які раніше не застосовувались при проведенні конкурсу. Тепер, значить, що стосується автоматичної системи оплати праці, проїзду, так званий електронний квиток. Фахівцями нашого відділу розроблено проєкт програми автоматичної системи оплати проїзду в транспортних засобах Сумської міської територіальної громади. Цей проєкт, ну, він зараз на погодженні в певних структурних підрозділах, і вже ось на цьому або наступному тижні буде оприлюднений на нашому сайті для того, щоб протягом 30 днів всі зацікавлені особи мали змогу надати свої пропозиції або зауваження стосовно цього проєкту. Ну, остановлюсь на тому, що сам проєкт розрахований на три етапи. Перший етап – це підготовка і впровадження деяких заходів, ну, нормативно-законодавчого характеру. Вони там, підготовка там положення всіх таких этих моментів. Другий етап – проведення конкурсу на визначення організатора. Організаторам, згідно умов програми, ми плануємо залучити інвестора, який взяв би на себе всі зобов'язання по облаштуванню всіми засобами, валідаторами, засобами поповнення транспортних квитків, ну і такими іншими всіми обладнанням для того, щоб, ну, нормальною формою воно працювало весь цей проєкт. Другим етапом це впровадження в нашому комунальному транспорті. Ми протягом року будемо впроваджувати в нашому в тролейбусах і в комунальних автобусах, і вже потім, як вона вся ця система запрацює, ми перейдемо на всі приватні автобуси.